Ефір загальнонаціонального марафону триває. І нині маємо розмову із Оксаною Жолнович, міністр соціальної політики України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Оксано. Вітаю. Розпочнемо ось з якої новини. У січні 2024 року пенсійні виплати в Україні відбуваються вчасно і в повному обсязі. Нині на це вже спрямовано понад 53 мільярди гривень. Втім, є ситуації, коли виплата пенсій може бути припинена. Наприклад, якщо документи для призначення пенсій містять неправильні відомості. Або у разі виїзду за кордон на постійне місце проживання, якщо із цією країною немає договору про визнання пенсійних виплат. Якщо пенсіонер отримував пенсії на пошті і не приходить по них протягом 6 місяців, їх перестануть нараховувати. В зв'язку зі зміною обставин можуть зникнути підстави для виплати пенсії по інвалідності, по вислузі років, втраті годувальника тощо. У всіх подібних випадках для поновлення пенсії необхідно особисто звернутися до відділень Пенсійного фонду України, ну а винятком українці, які мають тимчасовий захист за кордоном або статус біженця. Вони можуть вирішити цю проблему дистанційно. Пані Оксано, зараз би хотілося б обговорити саме в контексті західної допомоги, адже ми розуміємо, що саме ці гроші спрямовуються на виплату соціальної складової в нашій державі. Розкажіть, які сценарії розглядає зараз Мінсоцполітики в разі, якщо затримка по виплаті цієї фінансової допомоги буде тривати? Адже поки що конкретного і остаточного рішення про виділення цієї підтримки немає. Чи є резервні джерела для виплат пенсій, соцдопомоги, субсидій? І так далі. Так, дякую за запитання. Насамперед, коли ми говоримо про виплату пенсій, ми орієнтуємося на наші внутрішні національні резерви і сплату єдиного соціального внеску, який зараз, в принципі, покриває видатки на наші пенсії за віком. Звісно, додатковий бюджетний трансферт потрібен, але тим не менше, все одно це кошти резерву, на які ми розраховуємо за будь-яких обставин, бо вони не залежать від зовнішньої допомоги, вони залежать від наших українських громадян, платників єдиного соціального внеску, і, зокрема, від наших військових, які своїх заробітних плат також перераховують внесок і таким чином наповнюють Пенсійний фонд України. Коли ми говоримо про інші видатки соціальні, то вони залежать від міжнародної допомоги. Тим не менше, в кінці листопада ми ухвалили угоду із Світовим банком за підтримки уряду Японії INSPIRE на 1,2 мільярда доларів. І, власне, ці кошти якраз чітко йдуть на допомоги найбільш уразливим категоріям населення. Ми виплачували з них допомоги в грудні, вони зайшли в січні, вони покриють допомоги в лютому. І тому у нас є запас коштів також в березні, які дозволять нам, ну, скажімо так, зараз вчасно виконувати всі свої зобов'язання, незалежно від інших обставин і там схвалення допомоги іншими країнами. Крім того, я думаю, ви всі чули про те, що Англія, Великобританія задекларувала підтримку. Також задекларували підтримку ряд європейських країн. Тобто навіть якщо не буде досягнуто погодження на рівні всього Європейського Союзу про виділення траншу, то ми точно маємо погодження з ряду країн безпосередньо Європейського Союзу та країн, які є в скандинавськими, що не входять в Європейський Союз, що вони готові надавати цільові підтримки для того, щоб Україна мала можливість покривати свої кризові видатки, в тому числі соціальні. Тож я раджу нашим громадянам не переживати. Ми, як уряд, робимо абсолютно все можливе, щоб досягнути необхідних політичних домовленостей і забезпечити надходження в бюджет тих коштів, які будуть необхідні для наших соціально вразливих груп населення. Але якщо розглядати ймовірний найгірший сценарій, так, чи готові ми до того, що може все ж таки виникнути ситуація, коли потрібно буде економити, чи розглядаєте ви питання власне того, що певні соціальні програми можуть бути тимчасово або не тимчасово припинені? Ті програми, на які ми вже не мали покриття, такі, наприклад, як санаторний курорт на лікування чи відпочинок, вони вже зупинені в бюджеті. Тому деякі програми, так, вони вже сьогодні зупинені. Наприклад, ми автомобілі не закуповуємо, тому що не маємо на це.
ресурсу. Але видатки, такі як видатки на допомогу по інвалідності, малозабезпеченим, внутрішньопереміщеним особам, по бідності і пенсії будуть покриті, і ресурс ми для цього матимемо. Чи матимемо ми ресурс для індексації пенсії? Чи відбудеться вона взагалі в умовах тих, яких ми маємо зараз? І від чого конкретно залежать самі виплати, їхня регулярність? Яке підвищення можуть отримати українські пенсіонери конкретно? З 1 березня ми плануємо індексацію. Зараз ми її розраховуємо, тому що це залежить від рівня інфляції за попередній рік. Тобто відповідні органи статистики мають показати інфляцію за 23-й рік, це буде відомо ближче до середини лютого, це 50% цього показника береться, а також 50% показника зростання середньої заробітної плати за 36 календарних місяців минулих. Ми знаємо, що і то зростало, відповідно, точно буде відсоток, на який зростуть пенсії, треба буде робити їх індексацію, але більш чітко цей відсоток, я ж кажу, ми вже будемо мати в розрахунках до середини лютого. Ви також згадали і про виплати переселенцям. Наближається 1 лютого, коли мають відбутися, власне, суттєві зміни. Саме в цьому питанні розкажіть, хто буде позбавлений цих виплат, а для кого уряд і Мінсоцполітики все ж таки знайшли можливість зберегти їх? Враховуючи певну, скажімо, трудність людям, які є внутрішньо переміщеними, особливо в зимовий період, знайти роботу, сприяти своїй зайнятості, а також ще ряд додаткових обставин, які можуть їм ускладнити по-новому перепризначити собі допомогу для внутрішньопереміщених осіб. Ми спільно з урядом, за ініціативою нашого прем'єр-міністра, вирішили ще на місяць абсолютно всім до 1 березня продовжити існуючі умови виплат. Тобто, нічого не змінюючи, автоматично з 1 лютого перенести нові критерії на 1 березня. По цьому ми вже досягнули домовленості всередині уряду і знайшли відповідний ресурс, бо це не малий ресурс. Один місяць продовження таких допомог тягне нам 6,3 мільярдів гривень. Це досить значна сума, але тим не менше ми її знайшли в своїх резервах і готові будемо всім громадянам в рамках закриття цього зимового періоду повністю продовжити виплати на тих умовах, які є. Разом з тим, з 1 березня продовжено виплати будуть автоматично людям, пенсіонерам, у яких пенсія менше як 9444 гривні. Тобто пенсіонерам з низьким доходом. Пенсіонерам з високим рівнем доходу, високими пенсіями допомога призначатись, продовжуватись не буде. Також ми абсолютно автоматично продовжимо допомогу для людей з інвалідністю першої і другої групи, а також для дітей сиріт. Це безумовні категорії, які покриватиме допомога без навіть їх звернення. Вона буде автоматично перепризначена. Разом з тим, ми дещо по-іншому підходимо до допомоги іншим родинам. І тут дуже важливо буде звернутися. І звернутися можуть у нас ті родини, у яких є діти. І, наприклад, один з батьків здійснює догляд за дітьми до 14 років, бо школи чи садочки онлайн, а немає офлайн навчання. Зрозуміло, це всі наші території, де можливі бойові дії, такі як Запоріжжя, Херсонщина і так далі. От цим родинам, там, де є такі діти з батьками, ми одразу мамі та дітям говоримо про те, що ми розуміємо, що, скоріш за все, там мама чи батько, хтось один з членів родини, буде здійснювати догляд і, очевидно, розуміємо, що не може працювати. А щодо іншого з батьків, виставляємо єдину вимогу – звернутися, якщо він не працює, в службу зайнятості і отримати статус людини, що шукає роботу, для того, щоб мати можливість працевлаштуватися або піти на курси там перенавчання, програми, тобто сприяти своїй економічній самостійності. Також ми продовжимо виплати для тих родин, які працевлаштувались минулому році, але у них невеликі доходи, тобто менше як 9400 на кожного члена родини. Так само ми будемо продовжувати тим людям допомогу, які проживають в умовно безпечних територіях, але, наприклад, там Чернівецька чи Львівська область, але діти маленькі, не ходять до школи до 6 років, а в садочках немає місця, щоб дитину влаштувати. І
так само мамі, ми будемо вважати, що мама не працює в незалежних від неї обставин, бо змушена здійснювати догляд за своїми дітьми. Тобто ми дуже гнучко підходимо до кожної категорії, враховуємо всі обставини, які можуть виникати внутрішньо переміщених людей з точки зору догляду за непрацездатними членами родини чи дітьми. І все це як критерій враховуємо. Разом з тим наголошуємо, що всі, хто можуть працювати, мусять і мають працювати. Тому що нам треба розвивати економіку, нам треба наповнювати наші фонди, нам треба сплачувати податки. Ви ж бачите, яка складна ситуація. Інакше ми просто нічого нікому не зможемо платити. Пані Жолнович, я пам'ятаю, як ми влітку 2023 року обговорювали, зокрема, питання того, що близько 180 тисяч українців помилково отримують виплати як внутрішньопереміщені особи. Так? Чи виправлена вже ця ситуація і чи залишається, можливо, якась певна кількість людей, які зараз отримують ці виплати помилково? Можливо, можете конкретно назвати кількість? Ні, ми розпочали дуже активну верифікацію з Мінфіном, і тоді це якби не помилково, це просто люди були за кордоном, вони не були внутрішньо переміщеними особами, а спочатку перемістились всередині країни, розпочали отримувати виплати, а далі виїхали за кордон. У нас не було такого обміну даними, то ми не бачили, чи ті люди в Україні, чи за кордоном. Потім ми вдосконалили наші норми, провели обмін із відповідно прикордонною службою і зрозуміли, що ці люди вже отримують допомоги як особи, що знайшли тимчасовий прихисток в країнах Європи, і їм цю допомогу було припинено. І так, це суттєва економія, яка дозволила нам, як бачите, навіть трошечки більший строк продовжити підтримку для тих громадян, які залишаються всередині країни. Тому, от, власне, дуже важлива верифікація і адресність, щоб ми мали можливість продовжувати і зберігати підтримку для тих, хто її справді найбільше потребує і не має інших доходів, або ці доходи надто маленькі, щоб забезпечити своє повноцінне проживання. І ще хотілося б наостанок поговорити про тих людей, які перебувають за кордоном. Так, ви, підбиваючи підсумки минулого року, говорили і закликали українців за кордоном платити соціальні внески в пенсійний фонд, аби не втрачати стаж. Чи дослухалися до такої вашої поради, чи багато українців наразі це роблять? Так, ми маємо таку програму, яка дозволяє дуже просто через пенсійний кабінет в цифровому форматі збільшувати свій соціальний внесок, таким чином формуючи страховий стаж і мати можливість отримати пенсію в старості. Це нова можливість, яка була повністю імплементована минулого року. І можу зараз сказати, що близько 16 мільйонів внесків зайшло за такими добровільними сплатами, тобто люди користуються цим сервісом, особливо ті, які планують повернення назад в Україну. Попри те, що вони там отримують допомогу чи тимчасово працюють, вони розуміють, що їм потрібно формувати безперервний страховий стаж в Україні. Тож сервіс використовується, закликаю використовувати ширше. Якщо ж ми говоримо про тих людей, які там вже мають заробітну плату і легально працюють за кордоном, то треба дивитися на умови призначення пенсій в тих країнах. Тому що в багатьох країнах, щоб їм хоча б мінімальну пенсію призначили, треба тривалий строк працювати, там не менше 10 років. Тож вони не набудуть за рік, два, три чи навіть п'ять якихось прав на отримання пенсій в тій країні. І ми, звісно, будемо їм рахувати цей строк як пропрацьований стаж, бо зараз у нас законопроект в Верховній Раді, де ми враховуємо таку можливість, що в країнах Євросоюзу і інших, якщо людина легально офіційно працювала, показує цю роботу, то ми вважаємо, що в загальному стажі, в загальному строці вона заробила страховий стаж. Але все ж, розраховуючи розмір пенсії, будемо враховувати тільки ті внески, що були сплачені в українську солідарну систему. Так роблять у всьому світі, тож дуже важливо, щоб і не тільки той стаж рахувався, але і страхові внески були сплачені. Пані Жолнович, я дякую вам за ці роз'яснення. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, була з нами на зв'язку.